На даний час в лікарні знаходяться 14 осіб, які потерпіли внаслідок вчорашньої аварії. Одна особа сьогодні вранці померла. Двоє дітей, які були присутні під час аварії, на даний час виписані, знаходяться вдома. На даний час про причини ДТП поки що немає підстав, якісь офіційних даних казати. За фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась 8 серпня у Шумському районі, органами внутрішніх справ проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Крім того, прокуратура перевіряє наявність дозвільних документів та правомірність здійснення пасажирських перевезень власниками мікроавтобусів.